Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує на всьому світі Твоя свята правда та наука – в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твої всі церкви всіх народів світу, що в Тебе, єдиного Бога, вірують. Молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси та в одно тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили Всесвяте ім'я Твоє і в Тройцю єдиного Бога, Отця і Сина, Святого Духу, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь.